Дані водія як на долоні. Відтепер пасажири автобусів знатимуть його прізвище, ім'я та по батькові. Ця інформація на спеціальних табличках кожного маршруту. Тепер пасажир може зафіксувати дані водія та доповісти про конфлікт чи порушення за телефоном, який також на табличці. Було складніше. Якщо пасажир знаходиться внутрі автобуса, йому складно номер запам'ятати, автобус він вийшов, запам'ятав, не запам'ятав, а зараз він во время конфлікту посмотрел вверх, увидел табличку, зафіксував, сфотографував, сообщив. Пасажирам таке нововведення до вподоби. Вважають, таблички здатні позитивно позначитися на культурі перевезення у громадському транспорті. Йдеться не тільки про дисципліну водіїв, але й поведінку пасажирів. Відкрита інформація – це завжди добре. Тим більше, коли є обосновані жалоби, чому б і ні. Є обоснована жалоба, на стіну треба обоснувати і толково розказати. Просто так дзвонити теж не буде. У випадку конфлікту не потрібно буде запам'ятати номер маршрутки, а можна буде позвонити і пожалуватися. Водії теж не проти такої ініціативи. Той факт, що на них можуть скаржитися, не лякає. 100 різних людей, як ви думаєте, буває все в житті. Так же само, як у будь-якого чоловіка на роботі. У чоловіка своє особисте мнення. Коли мнення не сходяться, починається конфлікт. Нове правило працює вже другий тиждень, уже на 80 маршрутах. Раніше в салоні розміщували номер маршрутки, але людям було важко запам'ятовувати цифри. До того ж, не просто було знайти водія, який працював того дня на маршруті. Зараз набагато легше дізнатися, кого притягати до відповідальності. За цей тиждень кількість жалоб до нашого департаменту, вона зменшилась. Ми розуміємо, що це через те, що водії стали більш дисциплінованими, тому що пасажири можуть їх ідентифікувати, відповідати відповідно до ім'я та прізвища, і водій більш стримано себе поводить. Невдовзі інформаційні таблички розмістять на всіх маршрутах Дніпра. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».